Роботу та задоволення поєднує капітан футбольного клубу «Тернопіль» Андрій Кондзьолка. У спорті він з 13 років. Щодня тренування, інколи навіть кілька. Раз на два тижні – виїзна гра. У сім'ї до його роботи ставляться з розумінням та підтримують. У мене дружина, вона також в минулому вже спортсменка, і вона мене прекрасно розуміє, що треба деколи, може, я менше часу приділяю, бо в нас часті виїзди, але вона з розумінням ставиться до того. А батьки, то вони завжди любили спорт і прививали любов до спорту в мені. На його думку, спортсмена на 99% формує наполегливість, хоча й фізичні дані не на останньому місці. Схожої думки притримується і заслужений тренер України Андрій Телебан. Розумові, духовні, фізичні – це все в комплексі. Тоді ми отримуємо спортсмена з високим результатом. Для його вихованців цей рік був успішним. На чемпіонаті світу серед юніорів його підопічний посів 2-е місце і виконав норматив «Майстер спорту міжнародного класу». Греко-римської боротьби у спортивній школі навчають молодь від 10 до 23 років. Такий вид спорту, розповідає Андрій Телебан, гартує не лише тіло, а й характер. Справедливість, перш за все, тому що вони виходять один на один боротися на килим, і хто сильніший, той виграє. То не як в ігровому виду, що можна сховатися за когось, а тут один на один виходить, все. Андрій Телебан – єдиний, хто на нагородженні кращих спортсменів, тренерів та працівників фізкультури і спорту отримав срібну відзнаку міського голови. Інші ж отримали цінні подарунки, відзнаки та грамоти. Таким чином, міська влада привітала їх з Днем фізкультури та спорту, які відзначатимуть у 2 суботу вересня. Підтримують же спортсменів, розповідає міський голова, не лише у свято. За його словами, з існуючих у Тернополі 5 спортивних шкіл лише 1 фінансує держава. Решту 4 – міський бюджет, а це понад 5 мільйонів гривень на рік. За гроші міста також проводять капітальні ремонти і купують спортивне обладнання. На такі потреби спорту із бюджету планують виділити понад 1 мільйон гривень.